Пане Руслане, вітаю вас. Так, колеги, доброго дня. Розкажіть нам, з вашої точки зору, як бачите, чим відрізняється от попередній страйк від того, що бачимо нині? Він набуває все більш і більш брутальних форм. В тому числі ми бачимо фактично висипання зерна, атаки на автомобілі, застосування грубої сили. Тут вже намагання зруйнувати чи фізично навіть залякати водіїв, власників логістичних компаній в частині використання цього маршруту. І намагання, звичайно, привернути увагу мас-медіа якомога більше. На жаль, за цими процесами стоять одразу кілька інтересів. З одного боку, дійсно не можна виключити, що за цим стоять Росія, чи проросійські певні сили, чи антиукраїнські сили. Часто це не одне і те ж. Ми знаємо, що в нас вистачає різного роду політичних, історичних проблем з нашими сусідами і на Заході, на жаль. Крім того, відчули, мені здається, певні лобістські кола всередині Європи, ті кола, які контролюють аграрний бізнес, логістику європейську, що це прекрасний привід для того, щоб вимагати від уряду, як це відбувається в Польщі, чергових дотацій і податкових знижок, чи вимагати загалом від Європейської комісії відповідних субсидій на розвиток сільського господарства. І фактично застосовують таку політику шантажу для того, щоб отримати гроші і європейські, і національні від своїх урядів. А Україна стала заручницею і страждає, звичайно, від цієї блокади кордону. Я не скажу, що це критично для України, тому що все ж таки для нас набагато головніше збереження відкритих портів. І якщо ми говоримо про сільськогосподарський експорт, то експорт не портами, а залізницею і автомобільними шляхами складає в кращому разі 30% від експорту всього збіжжя. Але все ж таки втрати суттєві, тим паче не заблоковано не всі кордони, навіть для автомобілів, але все ж таки втрати суттєві, і Національний банк оцінює їх щонайменше 160 мільйонів доларів щомісячних втрат українського експорту загального, не лише аграрного, в зв'язку з такими діями протестувальників на кордонах України. Ну, ще десь на початку січня ми бачили те, що домовленості тривають, певний якийсь консенсус був досягнутий. Потім страйк все ж таки призупинився, як ми вже зазначали вище, але все ж таки відбулася ця перерва, але не було ніякої комунікації. Чому все-таки не дійшли цього, знову ж таки, консенсусу і не вдалося порозумітися? Тому що питання грошей теж важливо. На жаль, ні уряд польський, ні Європейська комісія так і не знайшли ефективного механізму для того, щоб хоча б щоб створилось враження того, що вони зробили кроки на зустріч польським фермерам. Разом з тим, польські фермери дуже впливова політична сила в Польщі. Це ключовий аграрний клас в Польщі. Внаслідок земельної реформи саме фермери володіють ключовими об'ємами землі сільськогосподарського виробництва. Крім того, мені здається, в мене є таке, знаєте, інтуїція, я не можу стверджувати, що таким чином намагаються взагалі підірвати українську євроінтеграцію. Намагаються сказати, що куди там Україну приймати в Європейський Союз, допускати їх до вільних європейських ринків. Подивіться, яка проблема хоча б з сільським господарством. Тут може бути стратегічна політична гра, за якою може стояти і Росія, і антиукраїнські сили всередині Європейського Союзу, та й в цілому ті сили, які зорієнтовані на деструкцію чи послаблення цього Союзу. Цікава от позиція в прем'єра Туска, і наскільки вона має от все-таки право на життя. Процитую, Варшава хоче допомагати Україні на тлі російської агресії, але не може погодитися, щоб при цьому кілька тисяч людей наживалися за рахунок польських аграріїв. І тут ключове питання, чи має він все-таки на увазі агрохолдинг? Ну, звичайно, Туск має на увазі найбільші українські агрохолдинги, їх власників, їх менеджмент. Але нагадаю, що до виборів риторика в нього була трішечки інша, він обіцяв врегулювати якби всі ці проблеми. Очевидно, що громадська думка сьогодні в Польщі, вона все більш україноскептична, і тому навіть проукраїнські налаштовані політики займають таку обструктивну позицію стосовно України. Можливо, Польща також розраховує на отримати субсидії Європейського Союзу, і цьому присвячена ця риторика. Але уряд поки що Туска виявився нездатним, неспроможним вирішити цю проблему, незважаючи на всі передвиборні обіцянки. Хоча ця проблема йому дісталася в спадок, нагадаю, від попереднього уряду, і якраз на обіцянках вирішити і цю проблему уряд Туска приходив до влади.
Бачили ще одну заяву міністра сільського господарства і розвитку села Польщі. Він заявив в одному з інтерв'ю те, що Польща планує перевіряти будь-яке зерно, яке буде йти через Варшаву безпосередньо. І от з вашої точки зору, чи взагалі є це законним? Ну, це має вирішити Європейська комісія. До речі, наша позиція тут має бути також активнішою. І двосторонні перемовини, і оскарження до Європейської комісії порушень умов угоди про асоціацію, частиною якої є угода про зону вільної торгівлі. Ми маємо більш, мені здається, агресивніше юридично, в тому числі, захищатися в цій ситуації. Стосовно законності чи незаконності цієї вимоги, ну, думаю, що це має вирішити, звичайно, Єврокомісія і польський уряд, але, в принципі, уряд має право перевіряти функціонування будь-яких товарів і послуг на своїй території. Інша справа, щоб ця перевірка не перетворилася в форму такої італійського страйку, коли все навмисно затягується максимально. Це раз. А по-друге, важливо, щоб ця перевірка стосувалася не лише українського збіжжя, але збіжжя інших країн, які йдуть через територію Польщі. Ви в своєму сюжеті на початку говорили про те, що цитували одного з наших експертів, про те, що російського збіжжя втричі більше на європейському ринку, ніж українського. Тому важливо, щоб це було універсально, однаково для всіх сторін. І важливо, щоб це не було насправді прихованою формою саботажу.